Спогади очевидців і учасників тих подій, світлини та інші документи упорядкували, оформили у папки із готовою інформацією і передали в архів. Усі школи та учнівські об'єднання області долучилися до створення книги «Звитяги». Школярі зустрічалися із учасниками Майдану, нотували емоційні розповіді, переглядали фото. Серед героїв книги є і ті, хто загинув, захищаючи Україну. Про них розповідали рідні. Учні кажуть, найважчим було бачити сльози на очах і вкотре згадувати про ті буремні події. Найважче це людині розказувати про ті події, які там відбуваються. Про різні, про тих хлопців, які там загинуть. Це саме болючіші їм до серця. Про ці всі постріли, які там відбуваються, різні. Людина певно, що хотіла, щоб це завершилося, але вона надіється, щоб давати згадку про інших. Вона не більш про себе розповідає, як про інших людей. Багато історій, багато з нашого району хлопців, які пішли воювати добровільно, яких примусово забрали. Ми гордимося цією заслугою, бо таких треба. Зараз передали цей архів державній адміністрації. І надіємося, що цих наших героїв будемо пам'ятати все життя. Вони закарбувалися в наших серцях. На селі є тільки два такі герої АТО, але в нас є волонтери – Савончак Руслан і Васьків Петров. То вони возять продукти на схід, допомагають атовцям. Наша історія не так переважно у них побудована, найбільше інформації є про них, адже вони є дуже хорошими людьми. Учні бережанських шкіл зібрали інформацію про 25 містян, історії яких помістили у книгу «Звитяги». 11 з них – майданівці. Робота була проведена дуже важка, клопітка і дуже об'ємна. Дуже багато людей долучилися до цього проекту, дітей, які збирали інформацію, обробляли її, і для того, щоб вийшла така книга «Звитяги». Хоча сам проект книги «Звитяги» Євромайдану та АТО завершився, але робота проводиться далі, тому що зона АТО діє і досі. На жаль, війна ще не завершилася. І відбувається дуже багато подій, людей, які там бувають, дуже багато історій, які потрібно записати, щоб наше майбутнє покоління могло про це знати і не повторювати наших помилок. Хоч над книгою працювали діти, та вони добре розуміють, війна триває, а відтак кількість імен героїв, на жаль, зростає. На першому зібранні «Авангарду» було вирішено зберегти в пам'яті історичні події, очевидцями яких ми з вами стали. Адже кожен євромайданівець заслуговує на увагу, тому що це окрема яскрава доля. На жаль, кримські протистояння, військові дії на Сході спричинили розширення назви проекту, його завдання та продовження термінів реалізації. Те, що книгу передали до архіву, важлива подія і для області, і історії країни загалом. Адже лише так можна зберегти надовго пам'ять про долі та героїчні подвиги, свідками яких ми стали. Знаковою є подія, що цю історію будуть вивчати ваші діти. І ви маєте можливість наочно і вживу їм розказати і показати те, що відбувалося в нас, що ви відчували не тільки своїм розумом і серцем, і співпереживали. Ті матеріали, які вже зібрані, вони будуть отими документальними свідченнями, які і будуть використовувати вже історики, що пишуть книги, що пишуть підручники. І це залишиться уже в пам'яті історичній нашого народу.